Вітаю, на годиннику 8:30. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Сьогодні у селі Керниця Городоцького району перепоховають рештки двох вояків української Галицької армії. Їх знайшли на сільському кладовищі. У могилі поруч з ними були гудзики від одностроїв тих часів. Поховають останки до Великої братської могили. Церемонія перепоховання українських воїнів відбудеться з військовими почестями в межах відзначення старіччя з дня утворення ЗУНР. Більше про це розкаже Катерина Садловська у наступних випусках новин. Сьогодні в Україні відзначають 310-ту річницю Батуринської трагедії. 2 листопада 1708 року російський військовий корпус під керівництвом князя Меншикова увірвався до гетьманської столиці Батурина та жорстоко розправився із його захисниками. Було вчинено масову різанину українського населення, яку офіційна Москва трактувала як відплатну акцію за намір гетьмана Івана Мазепи стати на бік шведського короля Карла XII у війні проти Росії. У Львові реорганізують рух на вулиці Свінціцького. На ділянці від перехрестя Стуса Свінціцького до Стрийського ринку заборонять паркуватися. Відповідне рішення ухвалили на міській комісії з безпеки дорожнього руху. Так хочуть пришвидшити рух трамваїв. Вивільнену від запаркованих автомобілів смугу використовуватимуть для руху автомобілях, а по колях курсуватиме лише громадський транспорт. Також біля трамвайного розвороту на вулиці Стуса навесні мають нанести розмітку. Відтак права смуга буде призначена для руху прямо та праворуч, а ліва – для лівого повороту. Заборонять паркування і на вулиці Гнатюка. Там мають встановити знак «Зупинка заборонена», аби прискорити рух транспорту на вулиці та виїзд авто з проспекту Свободи. Відповідне рішення ухвалили під час засідання міської комісії з безпеки дорожнього руху. Нова схема має запрацювати після того, як Галицька райадміністрація встановить відповідні дорожні знаки. Раніше водіїв закликали не паркуватися на вулиці Гнатюка, оскільки незабаром планують закрити для проїзду початок вулиці Дорошенка. Відповідно до нової схеми, приватний транспорт рухатиметься по вулиці Гнатюка, далі Університетської та Словацького в напрямку до головної пошти, а в напрямку до центру, як і раніше, їхатимуть по Коперника. Також лишиться доступним проїзд із вулиці Ліста до Костюшка через Банківську. Котельня та башта на території ОСББ, що на вулиці Генерала Юнаківа, 9Г, в аварійному стані. Про це повідомили місцеві мешканці на гарячу лінію міста. Кажуть, дах в котельні провалений, а на трубі є технічні сходи, по яких лазять діти. Котельня не працює від 2007 року, тож хочуть, аби її знесли. Поза минулого року, не знаю, підрядна фірма, яка повинна була розбирати ту стіну, цю трубу, підходили, вони навіть розклеїли оголошення, сказали, чи ми можемо посприяти, скажімо, щоб забрали машини, ну, тобто з нашої сторони не було ніяких заперечень. Вони прийшли через тиждень, порозклеювали оголошення забрати машини і після того пропали повністю. Працівники залізничної теплокомуненерго, в принципі, сюди не заходять, бо вони відверто бояться. Це, ну, я дослівно передаю їхні слова. Подивіться на верхушку тої котельні. По-перше, там цегла вже сипеться. Був навіть випадок, що впала на машину. Протягом 2 років ту котельню хотіли знести. До сих пор її не зносять. Чи це буде вже увага тоді, коли постраждає якась дитина чи людина? На чиєму балансі споруди та хто має демонтувати їх, з'ясовувала Ліля Гончарук. Докладніше про це вона розкаже у наступних випусках новин. Львів'янка Анна Музичук стала 3-ю шахісткою світу. Відповідно до оновленого рейтингу організації шахістів за 1 листопада, львів'янка Анна Музичук посіла 3-ю сходинку у світовому рейтингу, а її сестра Марія Музичук піднялася на 6-те місце. І про погоду сьогодні на Львівщині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 19 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Наступний випуск новин вже о 13:30, тоді й побачимось. Гарного вам ранку!